Харківщина – єдиний регіон на сьогодні в країні, де розпочато будівництво нової дороги. Мова йде про об'їзну дорогу навколо міста Лозова для крупногабаритного транспорту. Подробиці в сюжеті. Щодня від Харківщини до Дніпропетровської області через місто Лозова курсують до 10 тисяч фур. Машини перевозять продукцію великих підприємств, що розташовані по всій Україні. Місто приймає велике транспортне навантаження, тому було прийнято принципове рішення будувати об'їзну дорогу навколо Лозової, щоб пустити туди крупногабаритний транспорт. Завдяки тісній співпраці обласної державної адміністрації, дякуючи голові Юлії Олександрівні Світличній, разом з містом, тобто вже створеним об'єднаною територіальною громадою Лозівською, нашим підприємством, цей проєкти, вся документація, викуп земельних ділянок, зміна цільового призначення була зроблена в найкоротші терміни. Срок зайняв 3 місяці. Щоб ви розуміли, люди це роблять від 3 до 5 років. На сьогодні роботи вже розпочаті. Загальна протяжність дороги буде 2 кілометри, а економія відстані для автівок – майже 10 кілометрів у бік Павлограду. Розпочати роботи з будівництва. Почнемо з найголовнішого. Нашим підприємством до кінця доведені всі роботи з аукціону, підписані договори з підрядником, який виграв цей тендер. Ми отримали дозвіл нашого ДАБІ на розпочаток робіт з будівництва. Ми виносимо межі нової автомобільної дороги об'їзд міста Лозова. Підрядником робиться переброска важкої техніки. Розпочнеться ця дорога в районі населеного пункту Панютіно і закінчиться біля села Новоіванівка. Цей проєкт стане першою в Україні новобудовою, яку профінансують з дорожнього фонду. Розраховували розмітку дороги з супутника. Перенос, там є кабелі зв'язку, лінії ЛЕП, є порозуміння, вони також на завершальній стадії. Далі це зняття більше ніж 24 тисяч кубів землі. От, вона буде перевозитись відповідно до проєкту на спеціальний майданчик. Тобто це створення, скажімо так, основного корита. Ну а далі вже технічні укатка, завес піску, щебеню, гравію і верхній слой асфальтобетону. Будуть повністю зроблені відкоси, знаки, труби, водовідводні канали. Це буде дійсно нова дорога. Для того, щоб автотранспорт не порушував норми за вагою, будуть встановлені спеціальні ваги. На завершальній стадії проєкту експертиза щодо будівництва нової площадки під ваговий комплекс на дорогі Мерефа-Лозова-Павлоград. Тобто ми підходимо до цього питання комплексно. Не тільки збудувати нову дорогу, відновити дорогу Мерефа-Лозова-Павлоград, а в рамках цих двох доріг рядом поставити вагову площадку для того, щоб зберегти ті здобутки. Будемо контролювати, щоб перевізники придержувалися тих нормативних правил і дороги служили нам довше. Завдяки тому, що Лозівська громада виділила ділянки для техніки, дорожникам вдасться зекономити на транспортуванні горячого асфальтобетонної суміші близько 6,5 мільйонів гривень, які витратять на ремонт інших доріг області. Всього в цьому році заплановано близько 100 доріг місцевих і державного значення, а також велика кількість комунальних доріг, на яких потрібно вже ремонтні роботи проводити. І мені приємно, що консолідуючись, об'єднуючи наші зусилля, ми можемо планувати цю роботу. Адже фінансування місцеве, обласне, а також те фінансування державне, яке ми залучаємо, дає нам можливість робити не окремими шматочками, не окремими діляночками, а цілими пластами там, де це дійсно необхідно. Об'їзну дорогу навколо Лозової планують пустити в експлуатацію вже цього року, зазначили дорожники. Нагадаємо, що за ініціативи губернатора капітально ремонтують і дорогу державного значення Мерефа-Лозова-Павлоград. Кошти на цей напрямок прописані окремим рядком в бюджеті країни на цей рік. Анна Почапська, вечірні новини.